На території Черкаської області все спокійно. Жодних підтоплень через танення снігу немає, констатує голова комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при Черкаській ОДА Петро Гаман. Утім, це лише поки що водопілля цілком реальне. Адже запаси води в снігах Черкащини близько 2 км³. Це лише трохи менше, ніж міститься у Канівському водосховищі, підрахував начальник обласного управління меліорації та водного господарства Сергій Пазинич. І половина цієї талої води, близько 1 км³, піде у водойми. У нас у області немало ні багато біля 2500 ставків і водосховищ. Об'єм, який у них заакумульований, 350 мільйонів метрів кубічних. А буде стікати, говорю я, десь 1 мільярд. Тобто, оті ставки і водоймища, навіть якщо ми їх повністю спрацюємо, вони через їх три рази пройде вода і три рази вони будуть наповнюватися. До того ж, ситуацію можуть ускладнити льодові затори під час льодоходу та захаращені русла річок і дренажних каналів. В незадовільному стані знаходяться гідротехнічні споруди 6 водосховищ, а саме Іскрянського, Шполянського району, Сушківського, Уманського району, Воронянського, Жашківського району, Босівського та Семенівського, Лисянського району, це по басейну річки Південний Буг, та Кам'янського міста Кам'янка по басейну річки Дніпро. У весняне водопілля в нашій області найбільш небезпечні території біля Дніпра, Росі, Тясмина, Шполки, Гнилого та Гірського Тікича. При розливі цих річок підтопляться значні площі разом із населеними пунктами. Однак ще більша загроза для населених пунктів – Канівське та Кременчуцьке водосховище. Нижче створу Канівської ГЕС створюється зона затоплення, площа якої понад 20 тисяч гектар. В зону затоплення потрапляють села Ліплява, Сушки, Келіберда, Прохорівка, Пихарі, Хмільна, Межиріч, Кононча Канівського району, Бубнова, Слобода, Дмитрівна, Домантове, Золотоніського району. Аби зустріти повінь та льодохід у всеозброєнні, черкаські рятувальники запасаються плавзасобами, інвентарем та піском і готують піротехнічне обладнання для підривних робіт на водоймах. Ольга Скорик, Юрій Підлісевич, Віка Новини.